Агроном Богдан Понайда запускає в небо свого цифрового помічника. За допомогою дрона збирає вичерпну інформацію щодо стану посівів. Побачити, як проводяться кожні роботи, кожна операція, які результати воно дає, виявляти всякі патогени, наприклад, приморозки. Є частини поля в долині, де рослини постраждали, де ні. Не завжди з землі все буде добре видно, так як з висоти. Дані з гектарів площ, які важко обійти ногами, з'являються на екрані гаджета за лічені хвилини. Додаткова інформація надходить із планшетів, що має кожен агроном, після чого завантажується на спеціальну онлайн-платформу, де проаналізувати показники дистанційно можуть інші фахівці Вітагро. Так миттєво відреагувати на ту чи іншу проблему та розробити подальший алгоритм дій. Ми бачимо супутникові знімки в NDVI форматі. Бачимо, як змінюється вегетативна маса кожного поля або взагалі там групи полів кожної культури. І бачачи якісь проблеми, ми можемо туди оперативно приймати рішення виїжджати. Окрім дронів, в арсеналі Вітагро сучасні твердоміри. З їх допомогою агрономи визначають, на якій глибині і де саме на полі є ущільнення. Відтак покращують технології обробітку ґрунту та збільшують врожайність. Ця операція нам дозволяє визначити щільність ґрунту і в подальшому проводити обробіток ґрунту в залежності від наявності плужної підошви. За допомогою новітніх технологій кожен гектар землі в групі компанії «Вітагро» використовують максимально ефективно. Робота в напрямку діджиталізації, кажуть аграрії, активно триває, адже це запорука успіху сучасного агробізнесу. Сучасний агроном, який він? Це така динамічна людина, яка може розбиратися в дуже різних питаннях. Від того, як налаштувати сільськогосподарську техніку, до того, що нам дають ті самі такі цифрові технології. Вікторія Спринчак, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.